Українці зробили свій вибір. 25 жовтня проголосували за фаворитів виборчих гонок. В Івано-Франківській ОТГ явка низька – 39%, на Прикарпатті – 40%. Згідно виборчого кодексу, якщо б навіть явка складала 10%, вибори вважаються легітимними і такі, як прийшли. Тому немає жодної прив'язки до явки для того, щоб визнати вибори дійсними. Єдине, що низька явка, вона відповідно, ми розуміємо, що не всі виборці мали можливість проявити свою громадянську позицію з різних причин. За місцем перебування голосували мало прикарпатців. Виборча дільниця – 1000 виборців, двоє виборців голосує за місцем перебування. 2,5 тисячі виборців голосує, 8 виборців. І в основному, майже всіх випадках, це були ці виборці, які були визнані державним реєстром виборцями, як нездатні самостійно пересуватися, тобто які зразу були в витягах. А от заяв від виборців, які би хотіли, щоб до них прийшло, було дуже мало. Причин цього може бути кілька. Незнання такої можливості або ж звичайна байдужість. Але, незважаючи на це, маємо лідерів голосування на місцевих виборах 2020 року. Отож, згідно з результатами місцевого екзит-полу від Центру розвитку ініціатив, маємо наступні результати. 84% голосів отримав Руслан Марцінків. За ним Петро Шкутяк. Йому надали перевагу 6,7% франківців. Третю сходинку посіла Наталія Сербин – 3,6%. Феномен в тому, що бюджет міста за його каденції збільшився в 3 рази. Тому дійсно успіхи є і можна було щось зробити, коли появилися кошти. Але, нагадую, це завдяки децентралізації. Так, звичайно, і без хорошого управлінця цього би не було, але це якраз і підв'язується, що люди побачили роботу. Та крім того, обирали ще й депутатів до міської ради. Згідно з результатами того ж таки місцевого екзит-полу, 59% голосів здобула «Свобода». За нею «Європейська солідарність» – 15% виборців, а також «Батьківщина». Дещо далі, проте також має можливість прийти до міської ради. Без агітаційних порушень навіть у день тиші не обійшлось. Проте законодавчого впливу на такі маніпуляції немає. День тиші і день виборів – це та ж прихована агітація на бордах, сітілайтах, де прийди, захисти Франківськ, тобто де ми бачимо ті ж кольори партії, де ми бачимо їхні заклики, тобто це теж може таким чином впливати на волевиявлення громадян. Якщо вас цікавить білборд з написами, ну тобто це не гасло, це не слоган, це ну тобто не використовувалося у виборчиках. Може таке агітація, це назва, ну тобто це цілий перелік. Говорити, що це агітація, ні. Можна говорити, що це маніпуляція. Такими були місцеві вибори 2020 року на Прикарпатті. Експерти прогнозували безліч проблем, проте обійшлось лише з дрібними порушеннями, низькою явкою та новими старими обличчями. Але залишається ще чекати офіційних результатів підрахунків голосів. Євгенія Губнілова, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї».